за своє життя. А гроші нам не нужні. Ми раді зараз, кусок хліба в нас на столі є, бо ми прожили життя не дуже дороге нам. А жити хочеться. Не хочеться вмирати, хочеться подивитися, як внуки наші будуть жити, а вони доживуться до того, що родяться вже неадекватні. І тільки давайте, давайте, допомагайте, бо треба спасати молодь. Чим спасати? Маючи перший дозвіл, вони вже добували. І коли ми рік тому казали, що є така загроза, на жаль, ніхто не розреагував. Зреагували тільки селища зараз, коли отримали листи вже в сільські ради в рамках процедури оцінки впливу на довкілля. І я дуже рада і дуже дякую своїм колегам екологам з усієї України, які протаскували з боєм в 2017 році оцей закон про оцінку впливу на довкілля, який почав робити. Бо завдяки йому, тільки зараз, ви маєте змогу знайомитися з цими документами і впливати на те, що відбувається.